Всім привіт-привіт! Вітаю на своєму каналі Містер Лего ТВ. Сьогодні в нас буде обзор на невеличку таку посилку з інтернет-магазину. Ось тут буде надпис. І зверху появиться підказка, по якій ви зможете перейти в сам інтернет-магазин в Телеграмі. Ось така у нас посилка. Вона не є дуже така велика. Зараз ми з вами подивимося, я вам все покажу, розкажу, що в ній є. Ось такий пакет там був. Зараз я вам все покажу, що я там замовив. Так, я вже бачу дуже топові в ній фігурки. Досить багато різних мініфігурок. Давайте я їх зараз вишикую і вам все детально покажу. Ось такі у нас солдати Збройних сил Російської Федерації. Зараз я їх вам детально покажу, розкажу. Так, ну, фокусуйся. Зараз щось не фокусується. Ось. Ось такий солдат Збройних сил РФ. Тут бачимо, у нас якийсь на руці нарукавний знак є. І прапор Росії. Бачимо дуже класні бронежилети, рюкзаки. Зараз я покажу вам сам торс цих мініфігурок. Ось такий торс. Ось так виглядає ззаду. Ну, я їх всіх все одно попереробляю. Російські солдати в мене не будуть такі топові. Оці три фігурки однакові. І одна, четверта, інша. Це в нас є російський десантник. Тут бачимо у нас ніби під російським прапором Вагнер. Тут російський прапор. Тут. Ну і тут нарукавний знак якоїсь там бригади, ще чогось. Всіх них є наколінники. До речі, вперше в історії в мене з'являються такі наколінники взагалі любі. Зараз я вам покажу ще сам торсик. Бачимо, що це в нас є десантник. Бачимо тільняшку під бронежилетом і під самою курткою. Ось такі в нас були військові Збройних сил Російської Федерації. Зараз подивимося Збройних сил України. Ось тепер ми бачимо фігурки Збройних сил України. Ось така перша мініфігурка, я думаю, ви її всі знаєте. Такі торсики продаються в дуже багатьох магазинах в Україні зараз. На лівій руці прапор, на правій руці шеврон з прапором України. Зараз я вам покажу ще торсик. До речі, тут є такі окуляри. Мені вони дуже сподобались. Я таких думаю замовити багато ще таких. Ось такий торс у нас, ніби бронежилет. Спереду, позаду ніби аптечка. Так, давайте бронежилета йому віддамо. Наступний вид мініфігурок. У нас тут є три таких і один такий. Так, секундочку, ноги дуже тугі. Ось так. Ось така мініфігурка. Тут ми у нас бачимо полк Азов. На руці. Дуже модні такі рукавички на руках. Ну, фігурки полку Азов. Рюкзак з прапором України. Давайте зараз ми це все повідцепляємо. Я вам покажу сам торсик. Ось такий торс. Не розумію прикола з перевернутим українським прапором, але дуже на багатьох фігурках він присутній. Що ніби прапор є перевернутий. Не знаю, для чого це так роблять. Навіть зараз військові часто використовують, там мають перевернутий прапор.
Я це сам дуже багато разів зауважував. Ось таких у нас три фігурки. Одна така. Так, перейдемо до наступного, що було в цій посилці. Це у нас ось такий кулемет. ПКМ, я не пам'ятаю, вроді би печеньях називається. Російською мовою буде печеньях. ПКМ, вроді. Пулемет Калашникова модернізує. ПКМ. Ось такий мені він дуже сподобався, я зразу десь його використаю в майбутньому. Буде десь в мене там солдат сидіти і обстрілювати ворожі позиції з цього ПКМ. Також тут є ще і зверху ручка, можна отак ставити, ніби він його тримає. Також тут є три простих лиця для мініфігурок. І сам подарунок. До речі, це мені подарував сам інтернет-магазин. Цього я не замовляв. Ну, в мене, в принципі, є ось такі фігурки. У мене таких є багато. 36, вроді би, таких торсиків. Зараз сфокусується. 36 таких різних в мене є торсиків. Ну, і два бронежилета мені підуть на користь. Ще таких кольорів мені якраз треба, такі бежеві. Чорних в мене також є багато, а от бежеві мені згодяться. Ось такий був у нас сьогодні огляд на ось таку велику колекцію, ну як колекцію, я б сказав, посилку мініфігурок. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Чекайте, скоро вийде нова частина якогось мультфільму. Не знаю ще, що я буду продовжувати, але вийдуть нові частини. Дякую за перегляд. Всім па-па!